Гарантоване тепло взимку. До 5 кубів дров отримали 3 опікунські родини та дитячий будинок сімейного типу у Хортицькому районі. Ініціативу під свій контроль взяла служба у справах дітей, яка й подала звернення про видалення аварійних дерев довкола дитячого будинку сімейного типу. Стан дерев був небезпечний, бо гілля вже нахилилось над дах будівлі, тож благодійники «Дім і Ко» Андрія Білоконного допомогли спиляти їх та пустити на дрова. А от територію згодом приведе до ладу райадміністрація. Така підтримка допоможе сім'ям перезимувати і при цьому зекономити кошти у період опалювального сезону. Ті люди, які нуждалися саме, в яких було саме опалення, ми обрали 3 родини, це Заводський район, де більш приватний сектор. І у нас там є родини, які виховують дітей від 3 і більше дітей. Тобто обрали такі 3 родини, там, де є саме бабусі пенсіонного віку і, звичайно, потребують допомоги. І ми розуміємо, що на наступний рік у нас буде ще раз така проблема, тобто це вже буде акція неодноразова, це буде на постійному контролі саме служби у справах дітей. У службі у справах дітей планують допомагати дровами зі зрізаних аварійних дерев по місту щорічно. Передають їх також і родинам, які живуть у приватних будинках та перебувають на обліку у службі. Привезли дрова, вже теж попілені, порубані, привезли теж машину таку. Денег нема, щоб так купити. А люди дають безплатно, спасибо їм велике службі, що вони підтримують нас.